Я дуже хвилююся. Діло в тому, що я пам'ятаю, як в місті Хмельницькому на другий чи на третій день розпочалася війна. Батько приїхав, схватив мене за руку, молодшого брата, 39 року, під руку. Мамі сказав, близько виходить. Ми жили на Шевченка, 42. Виходжу на вулицю, бачу, полуторка, ззаді стоїть пушка, народ зібрався. І тут моментально дивлюся вверх, піднімається пилюка, дерева, не дерева, доски, все це. І зразу доходить звук, і ми всі присідаємо. Це перша бомбіжка цукрового заводу. Отак розпочиналася мене. Мене здивувало дуже, коли Путін виступив і сказав, що ми перемогли б і без українців. Це просто людина, яка не відповідає за свої слова і за свої дії. Це людина, яка не може зрівноважити те, що робив Радянський Союз для перемоги у Великій Вітчизняній війні. Це людина, яка не має совісті, яка не думає про цих, хто зараз загинув або буде загинутий під час цієї підтримки, яку він підтримує на сході нашої держави. Це як фашизм, як німці захвачували нашу державу, в першу чергу вони і мали намір на Україну, а потім навести на Радянський Союз. Тобто їм першу треба було Україну, це житницю світу забрати. І отак просто я не знаю, як це можна поступити. У мене пов'язана судьба з Росією. Брат мій двоюрідний в Ревутово живе. Брат мій рідний живе з дітьми, з внуками, правнуками в Ленінграді вже багато років. Один із кращих офіцерів Ленінградського артилерійського училища, таке, як і в нас було в Хмельницькому. Що можна сказати? Просто я думаю, що народ світу повинен задуматись над цим, яку він веде політику і з чим він займається, і припинити цю загарбницьку війну, можна сказати. Спочатку Крим, а тепер схід України. Я вам скажу, що я не можу так сказати, але повод дала свобода. І за це все захватилися вони. Це якби не було цього поводу, не було б. Путін того тільки чекав. Я не хочу зараз розказувати, як себе вело он УПА. Ну вони боролися за незалежну Україну. Це патріоти. Я дуже поважаю Чорновіла і цих, хто боровся за незалежну Україну. І зараз хто бореться. Я підтримую, тому що в нас другого виходу нема. Ми повинні будувати і мати свою незалежну державу.